Ось ці будинки у середмісті Хмельницького, розповідають місцеві, приєднані до центрального теплопостачання. Під час блекаутів, які були взимку і восени, чи було в квартирі тепло? Тепло було. Коли світла не було, тепло було. Все время було тепло. Один раз був перерив, якась там аварія чи що, чи якусь профілактику робили, то тоді не було. А так, взагалі тепло, хорошо. А тепло в споживачів централізованого опалення протягом блекаутів було завдяки ось таким когенераційним установкам на котельнях, розповідає головний енергетик міського комунального підприємства «Хмельницьктеплокомуненерго» Юрій Цвєтус. Встановлювати їх в місті почали, каже, ще коли про блекаути й не чули – у 2003 році. Це була звичайна економіка. Тоді був дуже дешевий газ і було економічно доцільно встановити просто такі установки для того, щоб виробляти електроенергію безпосередньо тут і не сплачувати її дороговартісно, не купувати на той час обленерго. Паливом для цієї установки є природний газ, тим самим паливом, який є і для котлів, тому на котельні найвигідніше використовувати саме природний газ. Спалюючи природний газ, вони виробляють теплову та електричну енергію. Когенераційні установки, розповідає, працюють у 12 із 72 котелень. Деякі котельні мають по дві. Їх, каже, як знайшли на початку російських атак на енергетичну інфраструктуру Хмельницького восени 22-го. Під час тривалих блекаутів 70% жителів міста, споживачів централізованого теплопостачання, без тепла не залишались. В цілому по місту 15 таких установок, вони розподілені по різних об'єктах і різних локаціях міста. Звичайно, на всіх котельнях немає когенераційних установок, деколи це технічно неможливо, оскільки котельня просто маленька буде, там опалювати один-два будиночки, там немає смислу ставити когенераційну установку. На всіх котельнях міста встановлені дизель-генератори або бензинові маленькі генератори, їх загалом 63, всі споживачі теплокомуненерго будуть гарантовано з теплом. Заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок говорить, за кошти міжнародних донорів цьогоріч планують облаштувати ще 4 когенераційні установки. Чим більше генерації буде встановлено в Хмельницькому, чим на більшій кількості об'єктів буде встановлено, тим більше безпечне, якісне і незалежне буде теплопостачання у хмельницьких багатоповерхівках. Власне, чим більше буде генерації вироблятися на підприємстві теплокомуненерго, тим менше потрібно буде у місто транспортувати електроенергії з великих теплоелектростанцій, гідроелектростанцій чи атомних електростанцій. Головний енергетик «Хмельницьктеплокомуненерго» Юрій Цвєтус каже, діючі когенераційні установки можуть виробити понад 25 мільйонів кіловат електроенергії. Це для порівняння як один енергоблок ХАЕС за добу. Дещо менше виробили торік. Підприємство виготовлено понад 20 мільйонів кіловат електричної енергії, 15 мільйонів ми спожили самі. Надлишок електроенергії, відповідно до закону, розповідає, продали «Укренерго». Розподіляти його, до прикладу, на освітлення міста підприємство не може, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Надлишкова електроенергія виробляється з газу. І оскільки газ коштує великих грошей, а це більше ніж 16 гривень за один кубічний метр, відповідно, за той газ треба оплачувати. За газ можна оплачувати, якщо ту електроенергію продавати. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.